8 грудня дружина президента України Марина Порошенко завітала до Чернігова, аби зустрітися з військовими та їх родинами та привітати їх з 25-ю річницею створення Збройних сил України. Дуже щаслива, що я сьогодні маю можливість з вами зустрітися в такий день, дуже важливий для нашої країни. Заступник міністра молоді та спорту Олександр Ярема зустрівся з молоддю Чернігова в рамках семінару-тренінгу «Сформування патріотичної свідомості. Єдиних духом справи єднають». Дуже багато молодих людей активізувалися в, власне, в громадських організаціях, волонтерських організаціях, благодійницьких ініціативах. Другу річницю Революції Гідності відзначили 21 листопада. Як відомо, всередині лютого 2014 року на Майдані розпочався найкривавіший етап протистояння. В пам'ять про ті страшні події у Чернігові пройшла низка акцій. Щоб наша влада не забувала про це, про історію участі Януковича, який думав, що його влада всесильна. Не обійшлося і в цьому році без втрат. Загиблих воїнів на сході країни вшановували відкриттям меморіальних дошок на стінах навчальних закладів міста. На кладовищі Яцево відкрили пам'ятники 6 захисникам України. Чернігів завжди пам'ятатиме і шануватиме своїх героїв. А влада, в тому числі міська влада, повинна завжди йти на зустріч, допомагати всіма зусиллями. Президент України нагородив посмертно бійців з Чернігівщини за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності України та вірність військовій присязі орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Посмертно указом президента нагороджено бійця з Чернігівщини Олексія Коновалова. Орденом за мужність 3-го ступеня посмертно нагороджено ще 14 бійців. 20 чернігівських дітей із родин загиблих та учасників АТО на 10 днів поїхали до німецького міста Мемінген. У вас заплановано багато екскурсій, і Мюнхен, там у вас Альянс-Арена, і музей, і БМВ. Я думаю, що особливо хлопцям буде цікаво. Молитовник Георгія Побідоносця для воїнів АТО. У 8-му навчальному центрі Державної спеціальної служби транспорту відбулась офіційна презентація видання «Молитва про мир у зоні АТО». Воно містить молитви до святого великомученика Георгія Побідоносця, небесного покровителя воїнів. У легкій та доступній формі також розповідається про життя святого. На базі Чернігівського технологічного університету започаткували проєкт професійної перепідготовки військових. 33 колишніх військовослужбовців та члени їх родин отримали дипломи зі спеціальністю «Підприємницька діяльність у сфері веб-дизайну та IT-технологій». Це вже друга група випускників, які пройшли перепідготовку на базі університету. Навчання стало можливим за підтримки Міжнародного фонду соціальної адаптації та університету «Норд» в рамках проєкту «Україна-Норвегія». Сьогодні люди, які прийшли в військові дії, які були на сході нашої держави, воювали, захищали нашу державу, вони отримали можливість сісти за студентські парти, отримати нову можливість, нову освіту. Родинами загиблих бійців весь рік опікувалися волонтери громадської організації «Єдина родина Чернігівщини». Першу масштабну акцію провели у серпні. На неї з'їхалися 400 родин загиблих воїнів АТО. Наразі організація об'єднала родини загиблих з усієї України, а за її прикладом в інших областях створюють подібні організації.